моїй мами був брат, тоді мав був в селі якраз, і було, був один піщоцький і один надіжський був. Мені там єдного в Тудолі були. А мій вуйко, ти каже, що я буду? Я йду до сестри. То ті два згоріли, а він ще лишив. На якийсь ще лишив, був нас. Один згорів на ніц, на вуглі, а один ще трошки і втікав. Так трошки втікав з одної вулиці на другу. І так, що він, вже його догнали і забили коло Керничі, недалеко, коло своєї рідної хати. І так все кликали пізнавати. І закликали його маму. І кажуть, а ви знаєте його? Ні, не знаємо, то не з нашого села. Мама так сказала, так як рідного сина, виділа. Каже, ні, то не наш.